Жуль Верн навколо світу за 80 днів Читає Вікторія Ткачук для каналу Світ Казок. Розділ 24-й, у якому відбувається подорож через Тихий океан. ТЕ, що сталося неподалік від входу в Шанхайський порт, зрозуміло саме по собі. Сигнали танкадери помітили пакетбота, що йшов до Йокагами. Побачивши трохи спущений прапор, капітан скерував своє судно до маленької шхуни. Філеас Фог, відповідно до угоди, сплативши за свій проїзд, швиденько передав Джонові Бензбі 550 фунтів стерлінгів. Потім високоповажний джентльмен, місіс Ауда і Фікс, Піднялися на палубу пароплава, що взяв курс прямо на Нагасакі і Йокогаму. Прибувши в Йокогаму вранці 14 листопада у призначений час, Фок розпрощався з фіксом, що пішов у своїх справах, і подався на карнатик. Там, на превелику радість місіс Ауди, а, можливо, і свою. З його вигляду неможливо це визначити, дізнався, що француз паспорту справді напередодні прибув до Йокагами. Філіас Фок, який того вечора мав відпливти до Сан-Франциско, одразу ж вирушив шукати свого слугу. Його звернення до французького і англійського консулів не дали результату. Марною виявилася сподіванка зустріти паспорту на вулицях міста. Фок уже був утратив надію знайти його. Як раптом, підкуряючись якомусь інстинктові, а може, передчуттю зайшов у балаган високоповажного батулькара. Звичайно, він не міг упізнати паспорту в його ексцентричному вбранні, але той, лежачи на спині, помітив свого пана серед глядачів на галереї. Побачивши його, він мимоволі смикнув своїм довгим носом, порушивши рівновагу всієї піраміди. Слухач уже знає, що було далі. Усе це паспорту почув із уст місіс Ауди, котра також розповіла йому, як вони пережили переїзд із Гонконга до Йокогами в товаристві якогось пана Фікса на Шхуні Танкадера. Почувши прізвище Фікса, паспорту навіть бровою не ворухнув. Він вважав, що не час розповідати містрові Фогу про те, що відбулося між ним і детективом, тому, описуючи свої пригоди, він звинуватив у всьому себе. І просив вибачення за те, що застряг у Гонконгу, накурившись опіуму до втрати притомності. Містер Фокс спокійно вислухав цю розповідь і нічого не сказав. Потім він забезпечив свого слугу грошима, достатніми для того, щоб той міг придбати тут на судні простойний костюм. Не минуло й години, як паспарту, звільнившись від носа й крил, уже нічим не скидався на поклонника Бога Тенгу. Пакетбот, що курсував між Йокогамою і Сан-Франциско, належав Тихоокеанській поштовій компанії і називався Генерал Грант. Це був великий колісний пароплав тонажністю 2500 тонн. Він був добре оснащений і міг розвинути велику швидкість. Величезний балансир беззупинно піднімався і опускався над палубою судна. Один його кінець з'єднувався зі штоком поршня, а інший із кривошипом, що перетворював прямолінійний рух в обертальний і передавав його безпосередньо вісі коліс. Генерал Грант мав три щогли і міг нести вітрила, велика поверхня яких значно збільшувала швидкість судна. Рухаючись зі швидкістю 12 миль за годину, Пакетбот повинен був перетнути Тихий океан за 21 день. Отже, Філ Фок міг розраховувати, що прибувши в Сан-Франциско 2 грудня, він буде в Нью-Йорку 11-го, а в Лондоні 20-го, тобто на кілька годин раніше фатальної дати 21 грудня. На пароплаві було багато пасажирів англійці, американці, чимало китайських кулі, що мігрували в Америку. Було також кілька офіцерів індійської армії. Які проводили свою відпустку, мандруючи навколо світу. Подорож океаном минула без пригод. Пакет на потужних колесах із великою кількістю вітрил ішов рівно без хитавиці. Тихий океан виправдовував свою назву містер Фок був, як завжди, спокійний і наговіркий. Його молода супутниця відчувала, що її прихильність до цієї людини щодалі зростає, і не лише із вдячності. Мовчазний, але такий великодушний, Філеас Фокс справив на неї значно сильніше враження, ніж вона гадала, проте її почуття, здавалося, ані трохи не впливали на загадкову натуру містера Фога. Місіс Ауда тепер була щиро зацікавлена в планах нашого джентльмена, її тривожили всі перешкоди, що могли призвести до зриву задуманого вона часто розмовляла про це з паспорту, який чудово вмів читати її серце. Добрий парубок тепер сліпо вірив у свого пана і безперестанку розсипався у похвалах великодушності, шляхетності і самовідданості містера Фога. Заспокоюючи Ауду щодо результату подорожі, він переконував її, що найважчу частину шляху подолано вони вже минули екзотичні країни Китай і Японію і знову вступають у межі цивілізованого світу, щоб вчасно завершити цю неймовірну мандрівку довкола світу. Залишилося тільки проїхати поїздом від Сан-Франциско до Нью-Йорка і океанським пароплавом від Нью-Йорка до Лондона. Через 9 днів після відбуття з Йокагами Фок проїхав рівну половину земної кулі. Справді, генерал Грант 23 листопада перетнув 180-й меридіан той самий, на якому в південній півкулі розміщені антиподи Лондона. Правда, з вісімдесятьох днів, що були в його розпорядженні, містер Фок витратив п'ятдесят два, і в нього в запасі лишалося всього двадцять вісім днів. Проте слід зауважити, що наш мандрівник перебував на середині шляху лише у відношенні різниці меридіанів, а насправді він уже подолав понад дві третини всієї відстані. Справді, скільки вимушених зигзагів довелося йому проробити між Лондоном і Аденом? Аденом і Бомбеєм, Калькуттою, і Сінгапуром, Сінгапуром і Йокагамою. Якщо рухатися навколо земної кулі по 50-й паралелі, на якій стоїть Лондон, то весь шлях дорівнював би приблизно 12 тисяч миль. Тоді як Філеасові Фогу, змушеному зважати на примхи засобів пересування, належало проїхати близько 26 тисяч миль, з яких на цей день, 23 листопада, Залишалося близько 17,5 з половиною тисяч. Тепер перед ним простягався прямий шлях, і не було фікса, що міг би стати на заваді. Того дня, 23 листопада, паспорту почувався неймовірно щасливим. Слугач, напевно, пам'ятає, що цей упертюг доконечно побажав зберегти на своєму знаменитому фамільному годиннику лондонський час, вважаючи неправильним час усіх інших країн, де він побував. І от, 23 листопада, хоча він жодного разу не переводив стрілок свого годинника ні вперед, ні назад, він показав однаковий час із судновим годинником. Неважко здогадатися, як тішився паспорту. Йому дуже хотілося знати, що сказав би про це фікс, якби був тут. Цей шахрай наплів мені нісенітниць про меридіани, про сонце і місяць, правив паспорту. Та ба, послухаєш цих людей так одразу зіпсуєш свого годинника. Я завжди був певен, що рано чи пізно сонцю доведеться звірятися за моїм годинником. Паспорту й гадки не мав, що якби циферблат його годинника був розділений на 24 години, як на італійському баштовому годиннику, він не мав би жодних підстав тріумфувати, у той час як судновий хронометр показував 9 ранку. Стрілки його годинника показували б 9-ту вечора, тобто 21 годину по півночі попереднього дня, і різниця в часі була б саме така, яка існує між Лондоном і 180-м меридіаном. Та коли б фікс і міг пояснити це суто фізичне явище, то, безсумнівно, паспорту все одно не зрозумів би і головне, не сприйняв його. У всякому разі, якби детектив тієї миті з'явився на палубі. То ображений на нього паспорту, напевно, заговорив би з ним на зовсім іншу тему і у зовсім інший спосіб. А втім, де ж перебував у цей час Фікс? Саме на облавку генерала Гранта він і був. Справді, по приїзді в Йокагаму поліцейський інспектор залишив містера Фога, сподіваючись знову знайти його в день, і негайно подався до англійського консула. Там він нарешті одержав ордер на арешт, що слідував за ним від самого Бомбея, і був виданий ще 40 днів тому. Цей ордер відправили з Гонконга тим самим карнатиком, яким Фікс повинен був їхати. Можна собі уявити детективову досаду, адже ордер тепер уже не потрібен Фок перебував поза територією англійських володінь, відтепер для арешту злочинця. Необхідна була постанова про видачу його. Що ж, сказав собі Фікс, трохи охолонувши від гніву, коли мій ордер не годиться тут, він буде корисний в Англії. Цей шахрай вважає, що він збив із пантелику поліцію і, очевидно, збирається повернутися на батьківщину, а я поїду за ним. Гроші. Дай Боже, щоб хоч щось від них лишилося. На всі ці приїзди, премії, судові процеси, штрафи, купівлю слона та інші дорожні витрати, наш молодчик уже викинув понад п'ять тисяч фунтів, але, зрештою, банк доволі багатий. Прийнявши таке рішення, Фікс негайно подався на пароплав генерал Грант. Він був на палубі, коли туди піднялися містер Фок і місіс Ауда. На свій превеликий подив Фікс побачив і паспорту в одязі провісника Бога тенгу. Інспектор притьмом зачаївся в каюті, аби уникнути пояснень, що могли б усе зіпсувати. Розраховуючи на велику кількість пасажирів, детектив сподівався не потрапити на очі своєму ворогові, та, зрештою, лоб до лоба зіткнувся з ним на носі корабля. Без довгих пояснень паспорту схопив Фікса за горлянку. І на превелике задоволення кількох американців, які одразу ж почали робити ставки на переможця двобою, дав нещасному детективу він непоганого прочухана, наочно довівши цілковиту перевагу французького боксу над англійським. Відвівши душу, паспорту відразу заспокоївся і відчув велике полегшення. Фікс підвівся в досить жалюгідному стані і, глянувши на свого супротивника, холодно запитав: Ви закінчили. Поки що, тоді ходімо поговоримо. Щоб я. Це в інтересах вашого пана. Паспорту, немов загіпнотизований детективовим самовладанням, пішов за ним, і вони сіли на носі пароплава. Ви мене натовкли, почав Фікс. Гаразд. А тепер вислухайте. Дотепер я був недругом пана Фога, але віднині я на його боці. Нарешті. вигукнув паспорту. Ви його вважаєте чесною людиною? Нітрохи, холодно відповів Фікс. Я його вважаю шахраєм. Тихіше, заспокойтеся і дайте мені договорити. Поки пан Фок перебував у британських володіннях, я був зацікавлений у тому, щоб затримати його до прибуття ордера на арешт. Я робив для цього все. Я нацькував на нього жерців із бомбейської пагоди. Я напоїв вас у Гонконгу і розлучив із вашим паном. Я зробив так, що він спізнився на пакетбот, який прямував до Йокогами». Паспарту Паспорт тримаючи кулаки на поготові. Тепер, провадив Фікс, пан Фокс, здається, повертається в Англію. Чудово. Я піду за ним. Але відтепер, з його дороги, я усуватиму всі перешкоди з такою ревністю. З якою раніше їх примножував. Ви бачите, я змінив гру, бо це в моїх інтересах. Додам, що ваші інтереси збігаються з моїми, позаяк лише в Англії ви довідаєтеся, служите ви у злочинця чи в чесної людини. Паспорту дуже уважно вислухав Фікса і переконався, що той говорить щиро. Будьмо друзями? запитав Фікс. «Друзями ні», – відповів паспорту. Союзниками, мабуть, але за однієї умови. За найменшої спроби зрадити я скручу вам шию. Згада, спокійно відповів поліцейський інспектор. Через одинадцять днів, 3 грудня, генерал Грант увійшов у протоку золотих воріт і прибув у Сан Франциско. Містер Фок поки що не виграв і не програв жодного дня. Розділ двадцять п'ятий де побіжно описано місто Сан Франциско у день мітингу. О сьомій годині ранку Фок, місі Сауда і паспорту вступили на американський материк, якщо так можна назвати плавучу пристань, до якої пришвартувався пароплав. Ця пристань, що піднімається й опускається залежно від припливу і відпливу, полегшує навантаження і вивантаження суден. До неї пристають кліпери всіх розмірів, пароплави всіх національностей. А також багатоповерхові річкові судна, що курсують по річці Сакраменто і її притоках. Тут лежать гори різноманітних товарів, що відправляються в Мексику, Перу, Чилі, Бразилію, у Європу й Азію, а також на різні острови Тихого океану. Зрадівши, що нарешті він потрапив на американську землю, Паспортуз здумав висадитися на берег за допомогою сальто мортали найвищого гатунку. Та, стрибнувши на пристань, мало не провалився, бо її поміст виявився гнилим. Збентежений настільки невдалим вступом на новий материк, француз розпачливо заверещав, чим сполохав цілу зграю бакланів і паліканів, завсідників плавних пристаней. Містер Фокс, зійшовши на берег, одразу ж довідався, коли вирушає найближчий поїзд до Нью-Йорка. Він відходив у шостій годині вечора. Отже, у головному місті Каліфорнії містерові Фогу випадало провести цілий день. Він найняв екіпаж і сів у нього разом із місіс Аудою. Паспорту вмостився на козлах, і екіпаж, три долари за рейс, попрямував до міжнародного готелю. Зі свого високого сидіння француз із цікавістю оглядав велике американське місто, широкі вулиці, низькі, витягнуті в правильну лінію будинки. Церкви і храми у стилі англосаксонської готики, гігантські доки, склади, схожі на палаци, одні дерев'яні, інші цегляні. По вулицях рухалися незліченні екіпажі, омнібуси, трамваї, а на тротуарах юрмилися перехожі американці, європейці, траплялися також китайці та індіанці, всі ті, з кого складалося 200-тисячне на населення Сан-Франциско. Паспарту дивувало все довкола. Він прибув до легендарного міста, яке до 1849 року було центром бандитів, паліїв, убивць, котрі стікалися сюди, як в землю, обітовану на пошуки золота. Тут усе збіговисько грало в карти на золотий пісок, тримаючи в одній руці ножа, а в другій револьвера. Але добрі старі часи в минулому. Тепер Сан Франциско мало вигляд великого торговельного міста, вежа міської ратуші, на якій стояли вартові, височіла над усіма вулицями й проспектами, що перетиналися під прямим кутом, між ними подекуди зеленіли сквери, а далі розкинулося китайське місто, наче його перенесли сюди в іграшковій скринці прямо з під Небесної імперії. Тут не було більше ні Сомбреро. Ні червоних сорочок, які колись носили золотошукачі, не було також індіанців, прикрашених пір'ям, замість усього цього чорні фраки і шовкові циліндри, невід'ємний атрибут численних джентльменів, яких мучить жага діяльності, деякі вулиці і серед них Монтгомері стріт, яку можна порівняти лише з лондонською Ріджент Стріт, Італійським бульваром у Парижі і нью-йоркським Бродвеєм. Рясніли чудовими магазинами, у вітринах яких були виставлені товари зі всіх куточків світу. Коли паспорту потрапив до міжнародного готелю, йому здалося, що він і не залишав Англії. Весь нижній поверх готелю був відведений під величезний бар, щось подібне до буфета, відкритого безкоштовно для всіх відвідувачів, в'яленим м'ясом, устричним супом, бісквітом. Сиром Честер можна було пригоститися задарма, платили тільки за напої Ель, Портвейн, Херес, якщо хтось бажав освіжитися. Такий порядок здався паспорту цілком американським. Ресторан готелю був вельми комфортабельний. Містер Фок і місіс Ауда зайняли столик, і офіціанти подали їм на манюсіньких тарілочках розкішний сніданок. Після сніданку філа з Фоку супроводі місіс Ауди. Вийшов із готелю і подався до англійського консула, щоб завізувати свій паспорт. На тротуарі він зустрів свого слугу, котрий запитав, чи не треба перед поїздкою залізницею запастися карабінами Інфельда або револьверами Кольта. До паспорту дійшли чутки, що індіанці, племені, Сіу і Поані, подібно до іспанських грабіжників, зупиняють поїзди. Містер Фок відповів, що це зайва осторога. Але надав паспорту волю діяти, як йому заманеться. Потім наш джентельмен продовжив свій шлях до англійського консульства. Філас Фок не ступив і двохсот кроків, як випадково зіткнувся з Фіксом. Детектив удав неймовірне здивування, як він разом із містером Фогом перетнув Тихий океан, і вони жодного разу не зустрілися. У всякому разі, Фікс вважає за честь знову побачити джентльмена, якому він зобов'язаний, і через те, що справи змушують його вирушати до Європи, він залюбки подорожуватиме у такому приємному товаристві. Містер Фок відповів, що йому це надзвичайно лестить, і Фікс, який не хотів випускати з поля зору нашого джентльмена, попросив у нього дозволу разом оглянути це привабне місто. Фок погодився. І ось місіс Ауда, Філеас Фок і Фікс помандрували вулицями Сан-Франциско. Незабаром вони опинилися на Монтгомері Стріт, де зібрався величезний натовп, на тротуарах, посеред бруківки, на трамвайних рейках, незважаючи на рух екіпажів і обнібусів, на порогах крамниць, у вікнах квартир і навіть на дахах будинків скупчилося безліч народу. Серед цієї юрби снували люди афіші, вітер розвівав прапорці прапори, зусібіч долинали вигуки. Нехай живе Кемерфілд, слава менді бою! Це був якийсь мітинг. Так принаймні вирішив Фікс. Він поділився своїм припущенням із містером Фогом і додав: Нам, мабуть, краще триматися осторонь від цієї тисняви, пане, а то ще, гляди, можна отримати кулаком. Ви маєте рацію. Відповів містер Фок, і кулаки завжди залишаються кулаками, навіть коли йдеться про політику. Інспектор уважав за потрібне всміхнутися на це зауваження, і, щоб краще бачити все, що відбувається, але не штовхатися в юрбі, місіс Ауда, Філас Фок і Фікс піднялися на верхній майданчик сходів, що вели на терасу над Монтгомері стріт. Перед ними на протилежному боці вулиці. Між вугільним складом і крамницею торговця гасом просто неба височіла трибуна, до якої, вочевидь, і тягнулися численні потоки людей. З якого ж приводу, з якою метою відбувався цей мітинг, Філас Фок не мав про це жодного здогаду чи справа стосувалася призначення якогось важливого військового або цивільного чиновника, про вибори губернатора штату або члена конгресу. Судячи з надмірного збудження, що охопило місто, можна було припустити і те, і інше. Натовп пожвавився, усі руки здійнялися догори. Деякі з них, стиснені в кулак, швидко піднімалися й опускалися серед невгамовних криків, явного освічення загального запалу. Юрба вирувала і хвилювалася, прапори на мить зникали і знову з'являлися, пошматовані на клапті. Занепокоєння докочувалося до сходів, і вся маса людських голів подавалася то вперед, то назад, як морські хвилі під натиском шквалу. Кількість циліндрів зменшувалася на очах, а ті, що ще залишалися на головах, втратили свою нормальну висоту. Здається, помітив Фікс, цей мітинг присвячений якомусь злободенному питанню. Мене не здивує, коли виявиться, що вони знову обговорюють алабамську справу. Хоча їй й так уже вирішено. Можливо, коротко відповів містер Фок. У всякому разі, продовжував Фікс, тут є двоє лідерів високоповажний Кемерфілд і високоповажний Менді Бой. Спираючись на руку Фога, місіс Ауда з цікавістю спостерігала бурхливу сцену, що відбувалася на вулиці. Щойно Фікс зібрався з'ясувати в сусідів причину цього народного хвилювання. Аж раптом рух у юрбі пожвавився. Привітальні крики і лайки стали ще голосніші. Держаки прапорів перетворилися в наступальну зброю, усі руки стислися в кулаки. З дахів карет і омнібусів, яким перепинили рух, почалася справжня перестрілка. Чоботи й черевики описували в повітрі довгі траєкторії, і серед вигуків почулося кілька револьверних пострілів. Сутичка докотилась до сходів і поширилася на нижні щаблі. Було видно, що одна з партій відступала, та глядачі не розуміли, хто перемагає Менді Бой чи Кемерфільд. Гадаю, нам варто піти звідси, зауважив Фікс, якому зовсім не хотілося, щоб його підопічний ускочив у халепу чи став жертвою випадкового удару. Якщо до цього хоч якось причетна Англія і в нас упізнають англійців, то обов'язково втягнуть у бійку. Англійський громадянин. Почав був Філеас Фок, проте не встиг закінчити фразу. За ним на терасі пролунали жахливі вигуки: Слава, слава, хай живе Мендібой. То був новий загін виборців, що поспішав на підмогу, обходячи з флангу прихильників Кемерфільда. Містер Фок, місіс Сауда і Фікс опинилися між двох вогнів, відступати було пізно. Натовп людей, озброєних кастетами й тростинами зі свинцевими головками, був нестримний. Нашого джентльмена і Фікса, що захищали леді, дуже пом'яли. Як завжди, флегматичний містер Фокс спробував був відбиватися кулаками. Та марно. Широкоплечий, червонопикий здоровило, з рудою бородою, очевидно, ватажок цієї банди заніс свого страшного кулака над містером Фогом, і тому було б не переливки, якби не фікс. Який самовіддано прийняв удар, призначений для іншого. Величезна гуля одразу ж виросла в нього на голові під шовковим циліндром, що вмить перетворився на берет. Янкі, процідив містер Фок, окинувши свого супротивника прозирливим поглядом. Англієць, відповів той. Ми з вами ще зустрінемося. Коли буде ваша ласка, ваше ім'я? Філас Фок, а ваше? Полковник стем, проктор. Затим людська хвиля пронеслася далі. Фікса збили з ніг, коли він устав, весь його одяг був пошматований, зате він сам серйозно не постраждав. Його дорожнє пальто роздерли на дві нарівні частини, а штани скидалися на ті, що носять відповідно до тубільної моди деякі індіанці, спершу видерши всю їхню задню частину. Та головне не постраждала місіс Ауда, лише фіксові нам'яли боки. Дякую вам. Сказав містер Фок детективові, коли вони вибралися з юрби. То пусте, відповів Фікс. Проте ходімо. Куди? У магазин готового одягу. Справді, такий візит був дуже до речі. Костюми Філеаса, Фога і Фікса перетворилися на лахміття, наче обидва джентльмени билися на боці вельми шановних Кемерфільда чи Менді Боя. За годину належно вбравшись і придбавши нові головні убори, вони повернулися до міжнародного готелю. Паспорту вже очікував там на свого хазяїна, озброєний півдюжиною шестизарядних револьверів центрального бою. Коли він помітив Фікса пліч опліч із містером Фогом, його обличчя спохмурніло. Але місіс Ауда стисло розповіла йому про те, що сталося, і паспорту заспокоївся. Очевидно, Фікс перестав бути ворогом і став союзником. Він вчасно додержував свого слова. Після обіду викликала екіпаж, що мав відвести наших мандрівників і їхній багаж на вокзал. Сідаючи в екіпаж, містер Фок запитав Фікса: Ви більше не бачили цього полковника-проктора? Ні, відповів Фікс. Я повернуся в Америку і знайду його, холодно мовив джентельмен. Не личить британському громадянинові дозволяти так із собою поводитись. Поліцейський інспектор усміхнувся і змовчав. Певно, містер Фок належав до тієї категорії англійців, які не схвалюють дуелі в себе на батьківщині. Однак, у разі потреби захистити свою честь, готові битися за кордоном. За чверть шоста мандрівники прибули на вокзал, де вже очікував поїзд, готовий до відправлення. Заходячи до вагона, містер Фок запитав у провідника Послухайте, друже, що це сьогодні відбувалося в Сан Франциско? Мітинг, пане, відповів провідник. Проте мені здалося, що на вулицях були заворушення. Ні, то був звичайний виборчий мітинг. «Імовірно, вибирали головнокомандувача? запитав містер фок. Ні, пане Мирового суддю. Вислухавши цю відповідь, містер Фок мовчки ввійшов у вагон. Замить поїзд мчав уперед. Розділ 26, Де описано подорож в експресії Тихоокеанської залізниці Від океану до океану. Так називають американці велику залізничну колію, що перетинає Сполучені Штати в найширшому місці їхньої території. Насправді Тихоокеанська залізниця розгалужується на дві частини: центральну тихоокеанську між СанФранциско і Огденом, і об'єднану тихоокеанську між Огденом та Омахою. Там сходяться п'ять окремих ліній, що зв'язують омаху з Нью-Йорком. Таким чином, Нью-Йорк і Сан-Франциско з'єднані суцільною металевою стрічкою завдовжки 3786 миль. Між Омахою і Тихим океаном залізничну колію прокладено місцевістю, яку доволі часто навідують індіанці й дикі звірі, цю величезну територію близько 1845 року почали заселяти мормони після вигнання їх із Іллінойсу. У старі часи навіть за найсприятливіших обставин. На переїзд між Нью-Йорком і Сан-Франциско, витрачали півроку, нині досить семи днів. 1862 року, незважаючи на протести депутатів південних штатів, які жадали, щоб шлях проходив південніше, залізницю намітили між 41 першою і 42 другою паралелями. Покійний президент Лінкольн особисто заклав початок шляху в місті Омасі, що у штаті Небраска. Роботу розпочали негайно і виконували з чисто американською діловитістю, що не терпить ні бюрократизму, ні паперової тяганини. Швидкість будівництва не повинна була позначитись на міцності споруд у прерії укладали по півтори милі колії щодня. По рейках, покладених напередодні, локомотив доставляв рейки потрібні на завтра, і просувався далі у міру будування дороги. Вагон, у якому розмістився Філе Асфок, являв собою щось на зразок довгого омнібуса, що лежав на двох чотириколісних платформах, рухливість яких давала змогу легко долати криві невеликого радіуса. У вагоні не було купе, перпендикулярно до його осі розміщувалися два ряди крісел, між ними залишався вільний прохід, що вів до туалетної кімнати і вбиральні, які були в кожному вагоні. По всій довжині потяга вагони були з'єднані між собою помостами, тож пасажири могли вільно переходити з одного кінця поїзда в інший. У їхньому розпорядженні були вагони-ресторани, вагони тераси, вагони-салони, вагони, вагони кав'ярні. Бракувало тільки вагонів театрів, та згодом з'являться і такі. Поміж вагонами безперестану снували газетярії, продавці книжок, напоїв, сигар. Їстівних припасів та інших товарів, покупців їхнього краму вистачало. Потяг вирушив зі станції Окленд у шостій годині вечора. Настала ніч темна й холодна, небо затягло хмарами, що загрожували будь-якої миті прорватися сніговою заметіллю. Поїзд ішов із середньою швидкістю. Якщо врахувати зупинки, то він рухався не швидше 20 миль за годину. Проте, ідучи таким ходом, він міг перетнути територію Сполучених Штатів. У встановлений срок. Пасажири у вагоні розмовляли мало, усі починали потроху дрімати. Паспорту сидів поряд із поліцейським інспектором, однак обидва мовчали. Після описаних вище подій їхні взаємини помітно охололи. Не відчувалося ні колишньої симпатії, ні дружби. Фікс не змінив своєї поведінки. Проте паспорту поводився вкрай стримано і, за найменшої підозри, Готовий був задушити свого екс приятеля. За годину після відправлення поїзда пішов сніг. Але, на щастя, дрібний тож не зважав рухові, з вікон вагона тепер було видно лише непроглядну безкрайню білу завісу, на тлі якої пара від локомотива здавалася сіруватою. О восьмій годині у вагон увійшов провідник і оголосив пасажирам, що час лягати спати. То був спальний вагон. І за кілька хвилин він справді перетворився на дортуар. Спинки крісел відкидалися за допомогою хитромудрих пристроїв, з'являлися чудово набиті матраци, за кілька секунд виникли кабінки, і кожен пасажир незабаром одержав у своє розпорядження зручну постіль, захищену від нескромних поглядів щільною фіранкою. Простирадла були білосніжні, подушки м'які, залишалося тільки лягти спати. Що всі й зробили, почуваючись, немов у каюті комфортабельного пакетбота, а потяг тим часом щодуху мчав через штат Каліфорнія? Між Сан-Франциско і Сакраменто рельєф місцевості досить рівний. Ця частина залізниці називається центральною тихоокеанською дорогою. Вона починається від Сакраменто і прямує на схід, де перетинається з лінією, що йде від Омахи. Від Сан-Франциско до столиці Каліфорнії. Дорога йде прямо на північ, уздовж ріки American Рівер, що впадає у затоку Сан Пабло. 120 миль між цими великими містами потяг подолав за 6 годин, і до півночі, коли пасажири ще бачили перший сон, він прибув у Сакраменто. Отож вони не мали змоги чимось помилуватися в цьому великому місці столиці штату Каліфорнія. Не побачили вони ні його прекрасних набережних. Ні широких вулиць, ні чудових готелів, ні скверів, ані церков. Від'їхавши із Сакраменто і минувши станції Джанкшен, Роклін, Оберн та Колфакс, поїзд заглибився в гірський масив С'єра Невада. О сьомій ранку він пройшов через станцію Сиско. За годину спальня знову перетворилася на звичайний вагон, і мандрівники мали змогу милуватися з вікон прекрасною панорамою цього гористого краю. Колія, підкоряючись С'єри, то здіймалася гірськими схилами, то ніби зависала над прірвою, то примхливо звивалася, уникаючи крутих поворотів, то прямувала у вузькі ущелини, звідки, здавалося, не було виходу. Дорогою майже не було мостів і тунелів, залізниця йшла вздовж схилів гір, не завжди додержуючись найкоротшого шляху і не вступаючи в боротьбу з природою. О дев'ятій годині через долину Карсон потяг уїхав у штат Невада, незмінно прямуючи на північний схід. О півдні він відійшов від Рено, де була 20 хвилинна зупинка, під час якої пасажири встигли поснідати. Від цього пункту колія пролягає вздовж річки Гумбольд і кілька миль йде на північ, потім повертає на схід і не відходить від берега аж до гір Гумбольта, що майже біля східного краю штату Невада. Дарічка бере свій початок. Поснідавши, містер Фок, місіс Ауда та їхні супутники знову зайняли місця у вагоні. Зручно вмостившись, вони милувалися розмаїтими краєвидами, що ми хотіли за вікном, великою прерією, на обрії якої окреслювалися гори і пінявими, бурхливими струмками. Іноді вдалині виднілися великі череди бізонів, немов жива гребля. Ці численні армії жуйних часто стають непереборною перепоною для руху поїздів. Часом вони по кілька тисяч щільними рядами тягнуться у поперек колії багато годин поспіль. Тоді потягові доводиться зупинятись і чекати, поки шлях звільниться. Так сталося й цього разу. Близько третьої години дня череда з десять чи з усіх дванадцять тисяч голів перегородила дорогу. Паротяг, сповільнивши швидкість, спробував був за допомогою своєї шпори розбити з флангу цю величезну колону, та, зрештою, був змушений зупинитися перед щільною масою тварин. Бізони, яких американці помилково називають буйволами, ступали спокійним ходом, час від часу голосно мукаючи, зростом вони вище за європейських биків, хвіст і ноги в них короткі, за шийок виступає, утворюючи мускульний горб. Роги цих тварин широко розставлені, з голови, шиї, плечей, звисає довга грива. Годі було й думати про те, щоб зупинити їх. Обравши певний напрямок, бізони йдуть ним, незважаючи на перепони, ніяка гребля не змогла б стримати цей живий потік. Висипавши на помости між вагонами, пасажири спостерігали це цікаве видовище. Але той, хто, здавалося, поспішав більше за всіх, філеас Фок, залишався на місці. І з філософським спокоєм очікував, поки бізони зроблять ласку і звільнять йому шлях. Паспорту, затримка, спричинена натовпом тварин, довела до сказу. Він ладен був розрядити в них весь арсенал своїх револьверів. Що за країна. кричав він. Звичайні бики зупиняють потяги і йдуть, як на параді, не переймаючись тим, що затримують рух. Хай йому біс. Хотів би я знати, чи передбачив містер Фок у своїх планах цю перешкоду, І чого тільки чекає машиніст. Пустив би локомотив прямо на цих дурних тварин. Та машиніст навіть не намагався прорватися крізь живу стіну і чинив цілком розумно. Звичайно, паротяг задавив би кількох передніх бізонів, але, попри всю свою потужність, він, зрештою, зійшов би з рейок, і поїзд неминуче зазнав би катастрофи. Найкраще було терпляче чекати, а потім, збільшивши швидкість, спробувати надолужити втрачений час. Парад бізонів тривав довгих три години і шлях звільнився лише ближче до ночі. Тоді як останні ряди бізонів ще переходили рейки, перші вже зникли за обрієм. О восьмій годині поїзд пройшов у гір Гумбольта і пів на десяту в'їхав на територію штату Юта. У районі Великого Солоного озера цікавій країні мормонів. Далі буде. Дякую вам за ваші вподобайки. Підписуйтесь на канал Світ Казок і до зустрічі!